дійсно у світі існує багато чого незвичного і цікавого. От, наприклад, парк у місті Трагоес, Австралія, мабуть, єдине місце на землі, де ти можеш помилуватися звичними надземними краєвидами під водою. Тільки уявіть собі, пливете ви з аквалангом, а назустріч підводні дерева, лавочки і протоптані кимось стежки. Річ у тім, що взимку озеро у цьому парку зовсім не глибоке, всього 2 метри глибиною. А от влітку водойма розливається і затоплює все навкруги до 10 метрів завишки. Це і приваблює сюди затягнутих дайверів. Оскільки вода в озері прозора та чиста, ви можете побачити тут рибок та фотографуватися під водою аж до настання морозів. А от в Україні ж, особливо в Києві, парки та сквери теж набувають цікавих елементів. Естетичне оформлення доповнюють арт-об'єктами Біг Бен, Ейфелева вежа, що у Дніпровському районі, Пори року, що у Солом'янському, Тунель кохання та Кобза у Подільському. Щодня працівники дбають про те, аби парки і сквери були чистими та доглянутими. Про плани та інновації поговоримо просто зараз з заступником генерального директора «Київзеленбуд» Роман Гладуняк уже у нашій студії. Добрий ранок. Добрий ранок вам. Дякуємо, що завітали. Дякую. Ви говорили про те, що 70 парків і скверів буде відремонтовано, 15 з них ніби вже відкрито. Так. Чи дійсно така кількість може приймати гостей киян і гостей столиці? Так, ми дуже плідно попрацювали, щоб якраз до Дня міста вже хоча б 14 об'єктів були відкриті. Звичайно, це було тяжко через постійні зливи, що у нас були, але вони зато зробили парки дуже зеленими. І, в принципі, нас це дуже порадувало, тому що минулого року була спека, яка багато дерев зробила жовтими і не настільки привабливими. То цього року такого не було. І вже в 14 скверах ми проклали нові доріжки, змінили лави, урни, зробили так, щоб тим людям, які живуть поблизу, було дуже добре там відпочивати. Так. Ну, дійсно, знаємо, що капітальний ремонт продовжується вже. От як саме він відбувається і що найскладнішого, можливо, є? Найскладніше – це, по-перше, зробити це так, щоб було тяжко зламати. Це, по-перше, тому що, звичайно, у нас є такі елементи, які до всього гарного відносяться з іншої точки зору. Якби це понівечити, так. Але, в принципі, планування достатньо багато часу займає, тому що нам треба прорахувати, які комунікації прокласти, як світло підключити. І всі ці елементи, вони якраз готуються нам, ще починаючи з минулої зими і дотепер. У нас багато ініціатив, які ми якраз почали внедряти в наших парках. Тобто ми поставили для кросфіту якісь турніки. Ми робимо так, щоб людям було різного і віку, і статі було цікаво в парках, тому що ми помітили, що багато парків зовсім не призначені для людей, які хочуть займатися спортом, ще чимось. Тобто вже з'являються і велодоріжки, і бігові доріжки, і оці якраз стріт-воркаут тренажери. Як люди реагують? Користуються цими нововведеннями? Користуються. Чому? Тому що зараз менше стало якихось якраз приладдя для спорту у дворах, і тому вони приходять до парку. В парку, по-перше, і більш чисте повітря, і якраз там краще цим займатися. Щодо чистого повітря, ми знаємо, що ви висаджували дерева цієї весни. Скільки їх було висаджено і які конкретно? Ми висаджували багато дерев. Більше 15 тисяч дерев посаджено тільки за весну. І ще, звичайно, восени також буде посадка дерев. І ми намагалися посадити якомога більше хвойних, хоча, звичайно, були і клени, липа, але ми намагаємось зробити так, щоб Київ був не тільки зелений, а й вічно зелений, тому що зараз, якщо подивитися на сукупно на всі рослини, які є в Києві, їх більше якраз сезонних, а ми хотіли би зробити їх більш вічно зелених. А скільки людей долучилось і чи взагалі активно долучались до цього процесу? Активно долучались до суботників, які у нас були.
були, потім багато людей приходили до нас якраз, щоб самі посадити дерева і питали, де це можна зробити, які дерева. Більше 2000 людей в постійному контакті з нами і щось намагаються зробити також для міста. А чи проводили ви перед цим якісь от лекції чи навчальні розмови щодо висадки? Майстер-класу, посадінню дерева. Майстер-класу не проводили. Чому? Тому що якщо людина це хоче зробити, вона приходить до районного УЗН, і там їй все можуть пояснити. Це не настільки тяжко. Просто якщо людина дійсно має таке бажання, то це дуже легко втілити в життя. Парк Наталка – це, в принципі, парк, де ініціатива пішла від мешканців, та, змінити. Чи є ще такі ініціативні люди, в яких районах, і які парки, можливо, вже почали реставрувати і там прибирати, покращувати завдяки ініціативі киян? Дуже багато і таких парків, і людей, які хочуть щось змінити. Наприклад, в Деснянському районі, в Дніпровському районі ми багато чого робимо. Тобто, наприклад, ми відкриваємо сквери по вулиці Драйзера, там два сквери відкрились тільки от зараз. І це якраз прохання людей, щоб невеликі клаптики землі з деревами, щоб ми їх зробили кращими, тому що їм там легше виходити гуляти із дітьми, і людям похилого віку туди легше приходити. Ми це зробили і йдемо далі. Тобто, наприклад, на Серафимовича сквер, ми також, до нас постійно приходять жителі якраз цієї вулиці і завжди просять нас зробити щось, тим паче, що воно біля дороги, вони просять засадити якомога більшою кількістю рослин, щоб якраз їх трошки від цього диму машин захистити. Також знаємо, що у Києві вже налічується 110 арт-об'єктів. От, про деякі ми вже згадували, а от розкажіть нам трішки детальніше про інші і де взагалі їх можна побачити. Арт-об'єктів, як ви і сказали, 10. 10 ми відкрили гарних. Це і Біг Бен, це і Ейфелева вежа. Це такі більш великі об'єкти. Також ми зараз думаємо, ми відкрили лабіринт для дітей ще в минулого року. І ми би зараз хотіли відкрити, зробити хоча б лабіринт дійсно великий вже для дорослих, який був би значно і більшим, і заплутанішим. І тому що за різними експериментами вчених це дуже розвиває мозок людини. Але для цього потрібно більше часу, тому в цьому році, мабуть, не відкриємо, а можливо майбутнього року ми це побачимо. І будуть також з'являтися нові скульптури, арт-об'єкти. Це ми вам гарантуємо. Ну, от, власне, в парку Кіото так ви відкрили величезну квіткову, я не знаю, інсталяцію, напевно, так. Яка реакція у киян? Чи долучались вони до роботи? Ми не долучали їх до роботи, ми їм показали вже готовий результат. І, в принципі, якщо ви побуваєте в парку Кіото, ви побачите, що людей там просто величезна кількість, плюс багато дуже студентів там. Тому я думаю, що вони, раз вони туди ходять, то їм це подобається. Ну, от ініціативи створення таких арт-об'єктів, це зазвичай від вас, чи долучаються часто от мешканці столиці? Більше від нас, ми всім сказали, що якщо ви хочете, щоб з'явився якийсь арт-об'єкт, будь ласка, звертайтесь, ми допоможемо чи встановити, чи своїми силами це зробимо. Тобто ми це робимо так, щоб для цього не потрібно було якихось додаткових коштів. Тобто всі арт-об'єкти, які ми презентували цього року, це все те, що ми зробили своїми руками з підручних засобів. Також є у нас декілька митців, які звертаються до нас і питають, чи можуть вони встановити якусь скульптуру, яку вони зробили самі, але нам треба зробити, наприклад, постамент для того, щоб там вона була нормально встановлена. І ми, звичайно, також йдемо їм на зустріч, ми пропонуємо всю свою допомогу, щоб це тільки відбулося, щоб люди приходили, дивилися, можливо, хтось дізнається про
якогось скульптора чи мистця, якого і, не знаю. Власне, на завершення знаємо, що у парках вже є Wi-Fi і відеоспостереження. Чи продовжуєте ви роботу і в яких парках плануєте ще запустити Wi-Fi і відеоспостереження? Тільки коротко, якщо можна. Wi-Fi будемо запускати у всіх парках, просто це все залежить від того, чи є під це інфраструктура. Угу. Тобто там, де є, ми це робимо якомога швидше. І відеоспостереження теж, так? Відеоспостереження також встановлюємо. З ним гірше, тому що потрібно більше грошей. Ну, сподіваємося, що вам все вдасться. Так. Успіхів вам. Це дуже круто, що робите такі ініціативи, підтримуєте. От. І, власне, ми нагадаємо, що у нас у гостях був заступник генерального директора «Київзеленбуду» Роман Гладуняк. Говорили про роботу, яка ведеться у київських скверах та парках, про поточні роботи і про плани.